Вечір добрий. Ми завершуємо інформаційний тиждень. Про головні події його останнього робочого дня знають наші репортери. Повна картина за мить. Світ не без добрих людей. Життя в найм дорожчає. У Вінниці все спокійно. Допомога усім світом – девіз, за яким живуть українці з початку антитерористичної операції на Сході. Вінничани – яскравий тому приклад. Засоби індивідуальної гігієни, продукти харчування та медикаменти – перелік безкінечного потоку речей, які городяни несуть до військово-медичного клінічного центру, який приймає поранених бійців АТО. Лікарі щиро дякують усім за будь-яку підтримку, але наголошують – нині найактуальніша допомога – гроші. На що вони потрібні, знає Марина Микитенка. У військовому шпиталі «Аншлаг» далеко не перший день. Громадські організації, активісти і прості люди зносять все, чим можуть поділитися. Представники муніципальної поліції, зібравши за кілька днів більше 20 тисяч гривень, придбали необхідні ліки. Кошти було зібрано як і працівниками муніципальної поліції, департаментами міської ради, комунальними підприємствами, це ЖЕКами та і простими громадянами. Також надали кошти мешканці житлового будинку Попирова 119. 6 візків різної конфігурації, ходунки та 5 пар мили – це підтримка від громадської організації «Гармонія». Ми передали абсолютно на постійне користування в цей військовий госпіталь для людей, котрі потребують. Ну так, як зараз багато поранених хлопців за тут. Волонтери зіленців привезли спорядження для вінницьких медиків, які найближчим часом знову рятуватимуть поранених на полі бою. Серед гуманітарки – шоломи, окуляри, бронежилети 5-го класу захисту та спеціальні сучасні ноші. Це для чого? Для відтаскування якраз. Навіть на 20, на 30, на 50 метрів відтягнути – це вже зменшує ризик попадання. І тут так, якщо є можливість, щоб четверо відтаскували, от є лямки, 4 військовослужбовця. Передбачено, щоб один виносив, от він, уявіть собі, пораненого підповзає, це все в лежачому положенні робиться. Начальник шпиталю бідкається. Такі ноші зараз необхідні у великій кількості у зоні АТО. А ще не вистачає обладнання невідкладної екстреної медичної допомоги. Що саме це? Дихальна апаратура, тобто апарати для штучної вентиляції легень. Це монітори спостереження пацієнта, які видають 7 параметрів стану основних функцій організму. Це інфузомати, це такі пристрої для введення ліків в організм людини внутрішньовенно. Деякі з цих апаратів Вінницький шпиталь вже передав на Схід. Купляли їх у медфірмах у кредит, мало не під чесне слово, з обіцянками з часом розрахуватися. Тому нині медичний центр як ніколи потребує грошей. За останні 3-4 дні це було поступлення настільки велике, що я хочу всім подякувати і сказати, що в засобах особистої гігієни, в тих самих памперсах, в продуктах. Потреби зараз такої немає. Дякую всім, але ми вже цього достатньо і просто то було б нераціональне використання вже коштів. Усім небайдужим Сергій Петрук радить перераховувати кошти до благодійного фонду охорони здоров'я військовослужбовців. Його реквізити легко знайти на сайті госпіталю. Марина Микитенко, Олександр Малий, новини телеканал «Віта». Життя в оренду у Вінниці дорожчає. Квартиронаймачі кажуть, плата за найм чи не щодень росте. Тенденцію до підвищення вартості відзначають і ріелтори. Кажуть, орендодавці не цураються виставляти ціни, бо попит на таке житло чималий. Чим підігрівається квартирний ажіотаж, з'ясовувала наша Тетяна Орлова. Олена Чубар вінничанкою стала лише 3 роки тому. Весь цей час винаймає житло. З попередньої квартири її з подругами попросили виїхати. Коли вона почала шукати іншу трикімнатну квартиру і ознайомилась з ціновими пропозиціями на ринку, м'яко кажучи, здивувалась. Констатує, ціни на оренду житла зросли. Наприклад, якщо ти сьогодні телефонуєш квартири 2400, то через 2-3 дні десь приблизно 3500. Це дуже велика різниця, звісно. Найбільшою популярністю на ринку орендованого житла користуються одно- та двокімнатні квартири, кажуть ріелтори. Тому винайняти їх, особливо серед літа, не так просто. Нині стартувала вступна кампанія, тому в місті побільшало потенційних студентів. Підігрівають ажіотаж на ринку і чисельні переселенці зі сходу країни та Криму. І це на фоні того, що у Вінниці попит на оренду житла традиційно вищий за пропозицію. Якщо в порівнянні, там однокімнатна квартира
не дуже гарному стані, починаючи від 1700 гривень і вище, однокімнатна. А двох і трьох, відповідно, на 300-400 гривень більше. За словами ріелторів, стабільний попит на оренду житла дещо розбалував власників. Останні не надто переймаються, що вони здають. З огляду на стан пропонованих квартир, ціни завищені. Це визнають навіть агенти з нерухомості. На жаль, власники на сьогоднішній день квартир не розуміють такої банальної речі, що коли вони хочуть туди привезти людей, так? Хочуть, щоб там хтось жив. Квартиру бажано було просто переводити до ладу. Але, на жаль, більшість квартир, які на сьогоднішній день здаються, вони в жахливому стані. А от для придбання житла період вдалий, кажуть фахівці. Але якщо є заощадження в іноземній валюті, в агентствах нерухомості радять поквапитись. Прогнозують, такі ціни протримаються недовго. Наш ринок нерухомості в Вінниці орієнтований на валюту, на розрахунок в доларах. Так історично склалось. То якщо ми дивимося на ціну в доларах, да, вона дійсно знизилася орієнтовно 7-10%. Але якщо ми цю суму переведемо в гривні, то ціна в гривні піднялася на 20%. Купувати квартири фахівці радять на первинному ринку. Тут і ціна менша, і якість краща. А ще можна домовитись за індивідуальне планування. Щоправда, у цьому випадку доведеться вкладати гроші ще на стадії будівництва. А заселитись вдасться десь за рік. І немає гарантії, що мріяна квартира не перетвориться на довгобут. Менш ризикований варіант – купити житло на вторинному ринку, але доведеться переплатити за стару квартиру. Середня вартість квадратного метру житла сьогодні вже зміною цін, якщо взяти в доларах, 960 доларів за квадратний метр, то первинний ринок коштує 678 доларів за квадратний метр. Це в середньому там сума, але на ньому можна орієнтуватися. Повній стагнації нині ринок комерційної нерухомості, бідкаються учасники ринку. Торговельні площі та офіси неохоче винаймають і практично не цікавляться їхньою купівлею. Відчутних зрушень тут не очікують, принаймні допоки ситуація в країні не стабілізується. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Вінничани можуть спати спокійно. За останні півроку злочинів в місті не побільшало. Принаймні про це звітують правоохоронці. Кажуть, це при тому, що ситуація в країні вкрай складна. Переконують, навіть мають позитивну динаміку в розкритті тяжких злочинів, пограбувань та розбійних нападів. Найгірше вдається знаходити автокрадіїв. Спокій у місті, за словами міліціонерів, щодня охороняють посилені патрулі. Я дякую, що з нами. Наступні теми випуску такі. Весельці у Вінниці бути, райдузі вже ні. Вступ до вишу, хто перший? Вступна кампанія 2014. Вчимося подавати документи до вишу. Квест на таку тему провела Вінницька молодіжна рада. Потенційні абітурієнти впродовж години бігали містом, умовно збираючи необхідну для вступу документацію. Біля вежі, приміром, отримували паспорт, даючи відповіді на питання про рідне місто. Меддовідку їм видавали на дитячому майданчику, там на них чекали вправи на кмітливість, а біля готелю «Франція» мали зробити фотокартку. Грала молодь командами. Перші три, хто зібрав увесь перелік документів, отримав у подарунок фотосесію. Ми в ігровій формі вирішили якби такий надати курс молодого бійця до вступу у вищий учбовий заклад. Враження неймовірні, все дуже сподобалось. Класна фізкультура, зарядка, також розвиток для мозку. Нам сподобалось. А тим часом рятувальники відточували свою професійну майстерність та доводили, що вони міцні фізично й духом. Сьогодні в спортзалі головного управління МНС відбулись змагання з пожежно-прикладного спорту. Участь у них взяли 15 команд віненесників з усієї області. Хлопці на швидкість виконували вправи, які зазвичай стають їм в нагоді у повсякденній роботі. Серед завдань – підняття на четвертий поверх по штурмовій драбині, на третій – по висувній, а також біг на 100-метрівку з перешкодами. Головна ціль командних ігор – зміцнити колективи та підняти бойовий дух. Потрібно бути фанатом цього спорту і віддаватися повністю, щоб досягти чогось в ньому. Бо це досить важкий, екстремальний спорт, тому так просто нічого не дається. Кіноконцертну залу «Райдуга» закрили. Про це офіційно заявив директор концертних та фестивальних програм Максим Філанчук. Від запланованих на літо гастролей вже відмовились, усі концерти скасували. Причина – споруда, якій уже майже 40 років, нині в аварійному стані і в будь-яку хвилину може скластися як картковий будиночок. Чому не ремонтують Вінницьку «Райдугу» та якою б вона була у матеріалі далі?
Вона вистояла 37 років без догляду та ремонту і здалась. Вінницьку райдугу закрили, бо вона небезпечна для проведення в ній будь-яких заходів, а прибиральниці й досі миють її стіни за звичкою. Райдугу закривається. Навіщо ви це все миєте, драєте? Проводиться, вон висить реклама «Творча галявина». Люди приходять біля райдуги, щоб було чистенько, та й ми прибираємо. Півтора місяці райдугу обстежували спеціалісти і винесли вердикт – п'ятий ступінь аварійності. 75% зносу несучих конструкцій, які у будь-яку мить можуть обвалитися. Зовні ми ще бачимо більш-менш, але якщо взяти сюди, от більше копнути глибше, то воно вже прогнило все, воно все падає, воно все валиться. Чому? Тому що, бачите, навіть сталеві прути, вони вже попрогнивали і ламаються. Райдугу планували ремонтувати 2 останні роки. Згідно проєкту, мали розпочати з демонтажу покрівлі. Над головами глядачів висить 240 тонн металу на майже зношених опорах. Тому новий дах думали змонтувати з легших на третину матеріалів. Такі конструкції пространственні, легкі, вони зробили по всій Білорусі. І в них є, так сказати, і наработки, і вже практична експлуатація цих будівель. От. Значить, зараз на цей день проєктанти знаходяться, наші проєктанти Вінницькі, в Бресті. Архітектурний вигляд 37-річної райдуги міняти наміру не мали. Хотіли осучаснити і пристосувати до зими. Тобто її закрити, облагородити, значить, зробити опалення, зробити кондиціонування. В зв'язку з цим це і роздягальні, це, так сказати, буфет, рекреаційні зони. Зони і туалет. Це все повинно бути опалено. А ще планували замінити старі лави для глядачів на сучасні крісла. Ми потеряємо в кількості місць, але це буде все одно від 1500 осіб під час проведення концерту. Це буде найбільша концертна зала нашого міста. І взагалі 1500 осіб, по-моєму, немає ні в Житомирі, ні в Хмельницькому. Тобто це буде регіональна така концертна зала. Я думаю, що потужні концерти саме зірок, не лише українських, а й світового рівня, саме будуть відбуватися здесь. Але це поки що райдужні варіації на тему Вінницької райдуги. Хоча в 2012-му за її реанімацію ледь не взялися. Міська та обласна влада навіть домовились про співфінансування – по 3 мільйони гривень з кожної сторони. Та ситуація змінилась. Якщо в міській раді не відмовляються від обіцянок, то в обласній кажуть, що ремонт не на часі. Та й місцина вважають не для розваг. Голова Вінницького парламенту ініціює заборону веселощів у парку. Мовляв, святкувати на кістках репресованих – кощунство. Жодного разу міський департамент культури не проводив саме ці відзначення на території Центрального парку культури відпочинку імені Горького. Це дуже суперечливе питання щодо кісток на всій території нашого парку. Тобто вони абсолютно чітко визначили, де у нас є захоронення, тобто вони є там, де у нас пам'ятник афганцю, там, де у нас хрест політв'язнених. А інша територія парку, вона можлива для розвитку саме креативних індустрій, тому що ми робили цю історичну довідку з метою подальшого розвитку нашого парку. Вінничан новина про закриття райдуги не порадувала. Певні, центр дозвілля в центрі міста має бути. Крім того, на ньому можна і потрібно заробляти. Тут, мабуть, багато грошей треба, щоб зробити, до пуття довести цю споруду. Але може нам в майбутньому будемо краще жити. Я не думаю, що така споруда нікому була б не потрібна, тому що тут можна і концерти проводити, які проводили, тут можна і дійсно гроші можна отримати з цього. Та поки на райдузі гроші лише втрачають. Від усіх гастролей, у тому числі і запланованих, тут уже відмовились. В середньому за літній період ми десь зараз вже втратили 1030-40 і до кінця сезону, і ще це буде 1050-70 як мінімум. Сірою, облущеною та іржавою райдузі стояти, допоки для неї не знайдуть гроші. Коли це станеться, прогнозувати не береться ніхто. Чекатиме кращих часів і «Рояль Естонія» – незмінний товариш кіноконцертної зали. Разом вони майже 40 років. Розлучати їх не будуть. Вони, дивлячись ні на що, ми вдихнули і в нього життя. Він грає. Грає, можна показати. Не строїть трішки. Олена Вук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ось такою нам запам'яталась інформаційна п'ятниця. Естафету новин я передаю своїй колезі Ользі Сольвар. Наступного тижня щодня о 19:00 вона розповідатиме про головні події міста. Я ж прощаюся з вами, бажаю вам плідних вихідних і до побачення.
19 липня у Вінниці погода обіцяє бути мідливо-хмарною. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, шквали 15-20. Короткочасний дощ, гроза, слабкий град. Температура вночі 16-18 градусів тепла, вдень плюс 26, плюс 28.